Для нас дуже велика радість вітати у цій залі Іванну Сахно, акторку, яка народилася в Україні, зараз працює в Голлівуді. Ви могли бачити її в фільмах «Тихоокеанський рубіж повстання», у фільмі комедії «Шпигун, який мене кинув». Та я впевнений, що ще в багатьох проєктах у майбутньому. Я думаю, що всім дуже цікаво, яким чином ви виживаєте в Голлівуді, чи, мабуть, ні, не виживаєте, а, мабуть, досягаєте успіху. Спочатку я поставлю декілька своїх питань, а потім ми перейдемо до питань аудиторії. І насправді, коли розмовляєш з там продюсерами, режисерами, які працюють в Голлівуді, вони кажуть, що ну, головне це мати правильні стосунки, тобто правильні знайомства, нетворкінг, все це. Як це працює з акторами, з акторками, яким чином, що треба зробити для того, щоб дізналися, що ви, от ось ви така талановита, ви є, і щоб вас розглядали на ролі у різні фільми, проекти? Привіт усім, дякую, що ви тут є. Ну, по-перше, мені здається, що це індивідуально на рахунок кожного актора, як у них проходить процес зростання в Голлівуді. В мене це відбулось таким чином, що коли я взагалі була ще зовсім маленькою, то я дуже любила іноземні фільми. І моя матінка мені показувала різні іноземні фільми. І самий перший фільм, я пам'ятаю, я побачила у 8 років, коли матінка показала мені «Амелі». Ну, ми до цієї історії можемо вже потім вернутися, але коли переїхала я вже в Канаду, я абсолютно нікого не знала. Тобто я не розмовляла англійською мовою, і це був процес 5 місяців, взагалі тільки вивчання слів і комунікації з іншими людьми. Перед тим, як я вже повинна була їхати назад в Україну, тому що час закінчився в Канаді, я вирішила піти на воркшоп до кастинг-директора. Вона приїжджала з Лос-Анджелеса на той час, і я абсолютно вперше не могла навіть, в принципі, знати, що би воно мені дало в майбутньому, але зрозуміло, що якщо є така можливість, і людина приїжджає в Канаду, то абсолютно треба піти. І я до неї прийшла на майстер-клас, і вона взяла в мене контактний номер і вибрала мене з групи людей і сказала, що хотіла би зі мною ще раз зустрітись. Звичайно, я поїхала знову в Україну. В Україні я провела рік і думала вже вертатися назад в Канаду, продовжити навчання, тому що, в принципі, я вже і знала місто, і я була маленька. Тобто в мене... Це був Ванкувер? Так, Ванкувер, так. Окей. І я розуміла, що це достатньо безпечне місце для 13-14-річної дитини без батьків, але мені не давали візу. Я 3 рази подавалась і не могла отримати візу. І я якось подумала, посиділа зі своїми батьками і зрозуміла, що, напевно, це якийсь знак, що мені в Канаду саме не треба їхати. А віза в Америку в мене була, тому що коли я була в Канаді, я просто пішла в посольство, за 3 дні отримала візу на 5 років. Я вирішила поїхати в Лос-Анджелес. Я вже назбирала гроші за рік в кіно, в яких я працювала. Ви сама вирішили їхати в Лос-Анджелес? Ну так. До речі, вже в Лос-Анджелес я поїхала саме з моєю мамою, тому що в Канаду я поїхала одна, і вона до мене приїхала навістити, а в Лос-Анджелес вирішила я поїхати зі своєю мамою на 2 тижні. І ми приїхали... Знову ж таки, не знали, куди їхати. Ми купили білет за тиждень до того, як полетіти. Зрозуміли, що готель навіть не заброньований, і коли ми їхали в аеропорт, нас не випустять з країни, якщо ми не покажемо, де ми будемо жити. І ми зупинилися, і мене набрала ця кастинг-директор, сказала, що вона б хотіла зі мною зустрітись і представити мене своїй партнерці. І ми разом зустрілись, вона мене запитала, які в мене плани на майбутнє. Я їй пояснила, що мені 15 років, в принципі, плани... Знаєте, мені 15 років, в мене там... Дуже, я не знаю, що в мене за плани. Так, мені 15 років, але я дуже би хотіла продовжувати бути тут. Сім'я, звичайно, в Україні, але хочу бути тут. І вона сказала, слухай, ну залишайся в Америці, і ми тобі допоможемо отримати грін-карту і представимо тебе агентом. І, в принципі, я тоді подивилася ще на свою маму, і вона так...
сказала, окей, добре, давай, попробуємо. Я залишилась в Америці, і саме ці люди, вони і допомогли мені знайти агентів і менеджерів. Тобто, знову ж таки, відповісти на ваше питання, це зовсім індивідуально для кожної людини. Деякі люди їх бачать з їхніх робіт в їхній країні, якщо вони вже були акторами. Деякі люди ходять, знову ж таки, на кастинги до агентів, тому що є такі відбіркові кастинги. В мене саме так вийшло через кастинг директорів, яких я зустріла в Канаді, коли мені було 13 років. Тобто, коли ви були у Канаді, ви ще не думали, що ви станете акторкою? Чи ви вже знали? Ви побачили тоді, там, у 8 років ви побачили фільм «Амелі», і ви тоді подумали, окей, я хочу бути оцією дівчиною на екрані, я хочу грати ці ролі, я хочу перевтілюватися в цих персонажів. Так, це було раніше. Звичайно, Канада, це вже було таке, в мене вже було розуміння, чого я хочу, коли я поїхала в Канаду. Тобто, як тільки я подивилася цей фільм, я зрозуміла, що мене цікавить також і іноземний кінематограф, тому що український кінематограф я знала з дитинства. Батьки мені показували фільми Довженка, Миколайчука, там. І коли я побачила саме «Амелі», я почала дивитися більше фільмів і почала вивчати іноземних кінематографістів. З самого дитинства, до речі, батьки не хотіли, щоб я була зовсім актрисою, тому що вони розуміли, наскільки це важко. Вони так стало, що вони теж в індустрії, і вони мене там віддавали на художній факультет в Академії мистецтв дитячу і там на танці. І зовсім так вийшло, що все-таки мене знову серце привело до кінематографа. І з того моменту, коли вже там було 8-9 років, я почала будувати собі в голові якусь стратегію, як мені добратися до Америки. Я робила такі, малювала всякі плани, показувала їм, так, дивіться, значить, чи мені треба сюди поїхати, потім це буде так, там треба поїхати потім в Лос-Анджелес, щоб ми там були, і вони це все дивились роками. Тобто, і коли вже мені було 13 років, вони зрозуміли, слухала, ну, ти їдь, тому що ти кожен день до нас приходиш і нам це пояснюєш. Так що там. Я собі уявляю, це як у фільмах, там, де є плани пограбування. Ну, тобто, ви маєте там приїхати туди о 14:03, там щось підірвати. Розумію. А яким чином, ви вже казали трохи про це, а яким чином на вас вплинуло те, що ви виросли в сім'ї кінематографістів? Тобто ваша мама є режисеркою, ваш тато – оператор. Як це вплинуло на вас? Тому що ми розуміємо, що зараз ми маємо якийсь підйом українського кіно, тобто ми маємо більше стрічок, які з'являються, але ж якщо уявити там ще 5-6 років тому з українським кіно було дуже важко, його насправді не було взагалі. Тож, яким чином на вас вплинуло те, що ви з сім'ї кінематографістів? Вплинуло, звичайно, і в хорошому розумінні, тому що мої батьки з самого дитинства я дивилась, як вони спілкуються одне з одним, вони разом працювали на майданчиках, і я спостерігала, що це взагалі кінематограф. Я дивилася, як вони створювали проекти, які їх надихали, і мене це надихало. І вплинуло також в тому плані, що вони мені дали можливість знати кінематограф, тому що є також діти, які не дивляться телебачення, не дивляться фільми багато, але в мене саме була можливість мати цю частину дитинства, яка для мене залишається дуже цікавою. Я в мене спогади з Києва, коли тато там прокидався і нам розказував плани. Значить, цього тижня у нас показ такого-то фільму вдома, в неділю ми всі збираємося, будемо дивитись. Тобто це неймовірна частина взагалі мого дитинства, за яку я дуже вдячна. А дебютували ви, тобто ваша перша роль, якщо я правильно розумію, це був сітком «Леся плюс Рома», український сітком на ICTV, так? Так. Як ви туди попали? Зв'язки? Тобто через зв'язки, мабуть. Так, це були зв'язки. Так. Я, тому що актрисою на той час я не була, і взагалі я малювала, я була художницею в Академії мистецтв, і їм треба просто була маленька дівчинка, вони навіть не збирались, в принципі, знімати багато сцен. Тобто я прийшла на майданчик подивитись, і він сказав, слухайте, давай, може, зіграєш племінницю. Ну, і ми почали знімати, і там все більше і більше сцен почало додати, і з цього так і вийшло. Так що, так, я в індустрії по зв'язкам. Це не просто так, це зв'язки. Ви бачите це? Це зв'язки. Все почалося ось з цього. З чого? Окей. Ну, тобто, ось ви приїжджаєте, вам 15 років, ви приїжджаєте у Лос-Анджелес. Так. Ми всі знаємо, що
акторів, ну, тобто людей, які хочуть стати акторами, які є акторами і хочуть зніматися в кіно або на телебаченні, їх дуже багато. І як розповідають там про Лос-Анджелес, що проблема його в тому, що занадто багато талановитих людей. Mm-hmm. Так, ну, ви розумієте. Тобто вони всі приїздять туди для того, щоб показати себе, для того, щоб приймати участь і бути частиною індустрії. Mm-hmm. Що трапляється з вами потім? Ну, тобто ми вже зрозуміли, що є кастинг-директор, директорка, яка, ну, тобто побачила ваш талант і вона вирішила вам допомогти. Що потім? Які перші кроки ви робите? Тобто ви ходите на кастинги? Як це відбувається? Так, тобто, коли я вже зустріла свого першого менеджера на той час, вона мене відправила в просту американську школу, там, де діти ходять і вчать математику, історію, тому що мені треба було зрозуміти природу американських тінейджерів, так, і мені треба було зрозуміти їхню мову, як вони спілкуються, розмовляють. І я рік провела, просто ходила в школу, вивчала мову, спілкувалася з друзями і зубрила так само в той же час домашнє завдання в Україні, тому що в мене... А вони знали, ці школярі, тінейджери в Америці, що ви з ними шпигуєте? Що ви насправді намагаєтеся зрозуміти? Ну, тобто, вам це не треба, ви хочете просто ну, тобто, знати, що у них в голові. Ну, мені здається, насправді, як це в Лос-Анджелесі, тому, напевно, там я була не тільки одна дитина, яка була шпигункою. І це вже не тільки, що я була іноземкою, а там є були діти-актори так само в цій школі, тому що школа то, вона була звичайна американська школа, але в місті, там, де багато акторів живуть, і, тобто, їхні діти теж ходили в цю школу, і я до сих пір маю зв'язок, і ми, якби, разом, можна сказати, зростали з моменту, коли мені було, там, 15 років. Так, я, значить, вчила англійську мову, в той же час я робила домашнє завдання в українській школі, тому що я перейшла з Академії мистецтв в гімназію, в ліцей, вибачте, універсум. Привіт, ліцей-універсум. І потім з часом, через рік, я вирішила поїхати в Україну, тому що я не бачила ні тата, ні брата, я не бачила їх рік. Приїхала в Україну і почалась революція. Тобто я залишилась на Євромайдан, я тут ще час провела деякий... 2014 рік. Так. Вернулася потім вже назад в Лос-Анджелес і зрозуміла, що треба починати вже ходити на кастинги, що я, в принципі, вже готова заходити в кімнати до кастинг-директорів і з ними вести розмови. А що для цього потрібно? От ви кажете, що я вже готова. Це якийсь психологічний стан? Ви розумієте, що я... Ну, тобто, ми знаємо, що, наприклад, що актори, вони дуже часто мають відмови. Тобто, їм відмовляють, ну, тому що це нормальний процес. Да. Це нормальний процес. Коли ви кажете, що ви були готові, що це означає? По мові. Здебільшого, тобто це мова. Була просто Окей. мова, так, тому що мені треба було, знову ж таки, вивчити природу оточення мого. І коли я ще ходила в школу, звичайно, я ходила на якісь маленькі кастинги, там, на рекламу, але також на той час в мене не були агенти, в принципі, з якими у мене було саморозуміння дуже хороше. Тому... чи коли я вже вернулася в Лос-Анджелес, то почала, ну, 2 місяці в той час мені ще було важко, тому що була така ще програма Zello, знаєте, на Євромайдані ми сиділи, я сиділа і дивилась там, у кого машина, в кого там пропали, тому 2 місяці тоді ще був важкий стан, а потім почала вже ходити на кастинги. І в той момент також я зрозуміла, що це не тільки треба бути готовою мову знати, а також треба бути готовою зустрічатись з кастинг-директорами і знати, як це ходити на кастинги. Тому що це ціла культура, можна сказати. Це зовсім відрізняється від мистецтва бути на знімальному майданчику. І це зайняло багато часу, і мені здається, що це нескінченний процес вивчення, як це входити в маленьку кімнатку з багатьма людьми і там вже мати комунікацію.
Так, і так продовжувала ходити, і потім змінювала агентів, змінювала менеджерів, тому що це ціла робота знайти команду, яка не тільки в тебе вірить, але і розуміє, в якому напрямку треба йти. А що було не так з тими агентами та менеджерами, з якими ви мали справу спочатку? Абсолютно чудова людина, я дуже їй вдячна, тому що вона мені, знову ж таки, допомогла із документами, і допомогла піти в школу, і... Але просто не склалися світогляд. Ми зрозуміли, що ну, немає конекту, да, між нами. Тому я їй позвонила і подякувала, і сказала, що буду продовжити вже свій шлях далі з кимось іншим. Так, а що треба для того? От ви вже сказали, що це дуже ну, тобто, ну, дивне, і це дуже відрізняється там, приходити на кастинги, де сидять, я не знаю, за столом там, 4, 5, 3 людини. Чим це відрізняється від того, що так, коли ви на знімальному майданчику? Ну, тобто, що, от, ось я думаю, що серед нас є також актори, які хочуть почути це. Тобто, ось так, ви акторка, вам треба зіграти якийсь там епізод, ну, тобто, для цих людей. І що найголовніше, щоб це вдалося, або ви відчували, що ви зробили все правильно? Швидкість розуміння, що від тебе хочуть в кімнаті. Тобто, коли ти заходиш... У тебе є тільки один шанс зробити сцену. А на початку, звичайно, є і хвилювання, коли ти заходиш в кімнату, і воно може завадити процесу. Тому відточування просто цього вміння заходити і розуміти, що від тебе хочуть, зразу їм це давати, тому що в тебе є тільки один шанс. І розуміння того, що щоб тільки попасти навіть в ту кімнату, люди, які з тобою працюють, вони тобі довіряють, щоб ти прийшов і представив їх. Тому що, звичайно, менеджери, агенти, ти, звичайно, можна сказати, як їх лице. Тому ти приходиш, і на тебе є якась надія, тому велика праця – це відточування вміння і розуміння того, як співпрацьовувати з касним директором в кімнаті. Там дуже жорстка конкуренція, це зрозуміло. З чим ви, ну тобто, які випадки у вас були, коли ви зрозуміли, так, це жорстка конкуренція, це жорсткий світ? Це нескінченні випадки, звичайно, тому що, знову ж таки, як і ви сказали правильно, що дуже багато талановитих людей знаходиться в Лос-Анджелесі. Це, звичайно, зрозуміло, тому що це, можна сказати, епіцентр так, кінематографії. Тому на одну роль приходять сотні, тисячі людей інколи. Тому, знову ж таки, це цей талант і правильний час, і вдача, і... Знову ж таки, віра в себе, продовжувати йти, тому що кажуть ні набагато більше, ніж кажуть так. Кастинги проходять, там іноді буває по 10 кастингів на тиждень, а тобі ж це треба і зробити чітко, і професійно, і то, що дається один шанс показати, як ти бачиш героїню, на яку ти пробуєшся. Тому просто нескінченна праця. А як це відбувається? Ви приходите, і там сидить ще там 8 дівчат, які більш-менш схожі на вас? Так. В принципі, так. І проходить це. Ти приходиш, бачиш своїх сестер, потім заходиш в кімнату і показуєш сцену, розмовляєш. Якщо спочатку, ще коли я тільки починала, приходила навіть не до кастинг-директора, інколи це був просто асистент головного кастинг-директора, потім вже іде другий процес кастингу, callback, і ти проходиш на цей callback, і вже зустрічаєшся з кастинг-директором, потім третій процес, ти вже зустрічаєшся із вже з режисером, четвертий процес, ти вже зустрічаєшся з режисером і з продюсерами. І коли ти вже йдеш по кар'єрній сходинці вверх, то тобі вже не треба проходити кастинг з асистентом кастинг-директора або навіть з самим кастинг-директором, ти вже проходиш кастинг з режисером, а потім знову проходиш кастинг з продюсером. І іноді таке і трапляється, що і на кастинг не треба йти, тому ти просто зустрічаєшся з режисером в кафе і ви розмовляєте на рахунок героїні. Зрозуміло. Як я розумію, я дивився вже ж на вашу фільмографію на IMDb, і, тобто, першим таким big break, ну, тобто, проривом було незалежне кіно. І зараз ви можете вже порівняти, яким чином знімають незалежне кіно, і яким чином знімають великі блокбастери, там, той же самий Тихоокеанський рубіж. Що у вас були за сподівання, коли ви вперше прийшли на
знімальний майданчик голівудського фільму, нехай він буде незалежним. Тобто, що ви там побачили? Перший мій досвід зйомок фільмів в Америці так. був достатньо схожий на український досвід. Тому це був дуже маленький незалежний фільм. Ми знімали вночі, у нас було півтори місяці нічних змін. Тому, навіть якщо я згадую, то в мене воно все в такому в одному якомусь маленькому в коробочці. Тому той досвід достатньо був схожий на український. Ми знімали швидко, в нас не було часу, не спали, забували одне одного імена, тому що навіть забуваєш, як тебе звати. А потім вже, звичайно, і другий фільм також в мене був схожий досвід. Знову ж таки, був незалежний фільм, фільм жахів маленький. Знімали вночі, при тому, що я грала там фільм про дівчинку, яка себе вбиває, тому що над нею знущалися в школі. І потім двоє подруг заходять на її фейсбук-сторінку і починають, вони напились і починають писати їй погані повідомлення. І потім ця дівчинка вертається з мертвих і вбиває їх всіх. Ну, я грала цю дівчинку, але дівчинка верталася в формі зомбі. Тобто я проходила на цей знімальний майданчик і 7 годин мені робили цей мейкап і латекс. Потім я приходила додому і в мене цей латекс не знімався. Це було в Нью-Йорку і вони брали тільки локальних акторів, а локальні актори – це коли тебе не вилітають з іншого міста, а беруть тільки акторів, які живуть в місті, в якому знімається фільм. А я попала на цей кастинг тільки тому, що я вирішила якось поїхати в Нью-Йорк, і зібрала рюкзак, і у друзів зупинилась, і отримала цей фільм. Я зрозуміла, значить, мені немає де жити. Я їм сказала, що я живу в Нью-Йорку, і всі гроші, які мені там дали за цей фільм, я платила за цю квартиру десь далеко в маленькому районі. Я приходила додому, і в мене це весь латекс. Ну, щаслива, звичайно, але, блін, цей латекс ти знімаєш, я вже не знаю, де. Тому це ці два перші досвіди були такі схожі на український процес. Я завжди думав, що зніматися у фільмах жахів – це дуже весело. Але ж, мабуть, не тоді, коли ви граєте дівчину, яка повертається з мертвих і вбиває всіх. Так, коли не треба мейкапу мати 7 годин. Зрозуміло. Ну, тобто, це був досвід незалежного кіно. Mm-hmm. І так, є, ну, насправді, навіть комедію «Шпигун, який мене кинув», «The Spy Who Dumped Me», можна назвати блокбастером, тому що ми маємо дуже великих акторів, зірок, які знімаються. Але ж, повертаючись до Тихоокеанського рубежу, це фільм, як я розумію, знятий, більша частина його знята на фоні зеленого екрану. Тобто ви маєте уявити, що це літає, що у вас стріляє. Тобто ви нічого цього не бачите, і ви маєте все це уявляти. Це дуже специфічний досвід. Розкажіть про нього, як ви вживалися, як ви працювали акторкою на фоні зеленого екрану? Знову ж таки, значить, процес підготовки до фільму почався за 3 місяці, і отримала я роль десь ще за півроку до цього. Мене на крайній процес кастингу мені сказали за 24 години, що я лечу. Я перепрошую, що я вас перебиваю. Як ви відсвяткували, коли ви знали? Я бляха в такому великому фільмі. Мені, значить, за 24 години сказали, що треба їхати на крайній процес кастингу в Австралію. В Австралії я ніколи не була. Я вирішила нікому не казати. Тільки попередила матінку, що не буду, можливо, відповідати на телефон, тому що буду летіти кудись. Я прилітаю в Австралію. Я не знала, чи це крайній процес, чи я вже зустрічаюся з режисером, чи я роль отримала. Я думала, що це просто був ще процес зйомок, і в них стільки грошей, що вони вирішили мені просто в Австралію вилетіти на один день. Ну, я прилетіла. Гроші нікуди дівати, розумію. Я прилетіла і зустрілася з режисером, зробила з ним кастинг. Ну, він так сказав: добре, роль твоя. І в той момент я пішла на набережну в Сіднеї, купила собі морозиво, сіла,
Позвонила матінці, сказала, я в Австралії, я отримала роль, побачите ви через два дні, і з'їла морозиво. Скромно. Тобто можна було б якось по-іншому. Окей, так, ви, а потім, так, ви, я перебив вас, ви розповідали про те, як ви готувалися спершу до цієї ролі. Підготовка, знову ж таки, почалась за 3 місяці, і це була здебільшого спочатку фізична підготовка. Тобто я займалася спортом кожен день по 4 години з тренером, 5 разів на тиждень, і я просто себе поглинула в цей процес. І потім вже, коли нас відправили в Австралію, знову ж таки, почалася підготовка з режисером і зі всією командою. Тобто я зустріла вже акторів, які грали зі мною в фільмі, і ми почали створювати сім'ю. Тобто у нас не були вже не тільки фізичні підготовки, але була година в день, 2 години в день, коли ми сідали за столом і обговорювали своїх героїв, придумували їм там історії до того, як вони прийшли в той момент, який є в фільмі. Так, і підготовка продовжилась, і почався процес зйомок, і він був абсолютно інший, ніж будь-який процес, який в мене був до цього. Я зрозуміла масштабність цього продакшену, коли ти проходиш, а це великий такий стейдж, велика сцена, мабуть. Тобто знімальний майданчик, павільйон, так. Великий павільйон просто з зеленим екраном і з роботами, в яких ми б'ємось. І зрозуміла, що також до цього треба дуже швидко звикнути, тому що в тебе немає шансу ні помилитись, ні якось взяти себе в руки і подивитися, як це все спочатку відбувається. А просто вже, коли ми почали знімати, то швидко зрозуміли, як цей весь процес проходить. І знімали ми 6 місяців. Це багато. Так, це багато. Спочатку в Австралії, а потім в Китаї. Що ви собі уявляли, коли ви мали битися на фоні зеленого екрану? Або щось там розмовляти, тобто діалоги? Процес проходив так. До нас підходив оператор і казав, бачиш, що там оця маленька зелена штучка, як ти бачиш, значить, це монстр. Туди і дивись. Ну, і ми, окей, значить, монстр. Він казав, значить, ось виглядає монстр так, ми його вам зробили друк через комп'ютер, буде виглядати так, буде знаходитися там. Грай. Ну, так, в принципі, проходив весь процес знімальний 6 місяців. Якщо повертатися до того, що ви казали, що дуже багато часу ви приділили тому фізичній підготовці, то я розумію, що насправді ви зможете вбити гадюку з океану, якщо треба, то ви можете справді це зробити. Так. Зрозумію. Ще питання. Я дуже великий фанат Гільєрмо Дель Торо. Він був продюсером цього фільму, він був режисером першого. Чи можете ви щось розповісти, як він працює, чи ви якось комунікували? Тобто... Так, ми комунікували, але зовсім небагато, звичайно, тому що в цьому сіквелі він виступив вже як продюсер, і він був в процесі самих зйомок дуже обережний, тому що він хотів дати можливість Стівену, режисеру нашого сіквела, мати можливість мати свою рису в цьому фільмі і мати можливість показати те, як він бачить це кіно так само. Тому з його сторони це було дуже поважним, з великої поваги він це зробив. А вже після того, як вийшов фільм, звичайно, на прем'єрі ми про це і розмовляли, і було вже цікаво слухати його думку на рахунок фільму. Я його дуже сильно поважаю, він абсолютно світла, добра людина. Він як Санта-Клаус кінематографу. Да. Зрозуміло. А потім вже починається така штука, коли ви маєте їхати в великий промотур, тому що це великий фільм, і ви приїжджаєте з однієї країни в іншу, і, тобто ви маєте розповісти журналістам для того, щоб вони розповіли своїй аудиторії про те, що є такий цікавий, найкращий фільм у світі. Що ви... Це, мабуть, був перший такий ваш досвід, коли стільки ви спілкуєтесь з журналістами. Що робити? Тобто ми, журналісти, ми задаємо багато тупих питань. Як залишатися завжди в гарному настрої, відповідати на те саме,
кожного разу відповідати, чи можете ви справді вбити гадюку з океану. Ну, тобто, чи можете ви сказати про це? Я скажу, що для багатьох акторів процес вже цього промо-туру важкіше набагато, ніж процес зйомки фільму. Тому що, коли ти знімаєш фільм, це саме те, що ти любиш робити. Знову ж таки, так? Тому що це те, що тебе надихає. А вже процес самого промо-туру – це навіть якщо ти їздиш в різні країни, в різні міста робити цей промо-тур, ти не бачиш навіть місто. Тому що ти сидиш в готелі, і до тебе приходять журналісти, і ти просто продовжуєш говорити про ті самі теми, про той самий фільм. Але, знову ж таки, це є частиною це є частиною кар'єри і частиною твоєї роботи, тому також є розуміння того, що можеш і, якби, порозмовляти трошки, можеш зробити цей промотур, нічого не станеться, сиди і розмовляй їх так. Окей, ну насправді ви ж знаєте, ну тобто зрозуміло, що ви витрачаєте дуже багато сил, ви енергії для того, щоб робити найкраще, як найкраще свою роботу, так, бути найкращою акторкою. І, але ж ви знаєте, що насправді аудиторія, вона... Ну, тобто, більше цікавиться якимись речами, там, Іванна Сахно засвітила як там, що там було? В мене є, я собі виписав цей, Іванна Сахно засвітила відверте декольте. Що робити з цим? От ви працювали 6 місяців на цій ролі. Ви там, зараз вже можете вбити гадюку. Ну, тобто, ви вам... А потім всі звертають увагу на те, що там, що ви одягли. Прокоментуйте. Ну, в принципі, якщо чесно, то увагу цьому я якось не приділяю, тому що, якщо б я звертала на це увагу, воно б, напевно, мало якийсь ефект на мене ментально. Це якби, знову ж таки, частина роботи. Тому, в принципі, все нормально. Люди будуть продовжувати писати якісь речі. Якщо ти на них звертаєш надто багато уваги, то мені здається, що ти звертаєш увагу не на потрібні речі в своєму житті. Тому абсолютно. Залишимо це питання. Скажіть, от ось ви, я думаю, що ви зараз розумієте, так? Коли, ну, тобто, кожна акторка, кожен актор у Голлівуді розуміє, що коли його запрошують на кастинг, то він вже знає, чи він, чи вона, вони знають, що хто їх найбільші конкуренти. Ну, тобто, можуть будуть серед тих, кого запросили, будуть той, та чи та. Хто зараз ваші конкуренти? Тобто, коли ми кажемо про може, типаж, чи про зовнішність, чи ви про це думаєте? Конкурентів багато. Якщо, в принципі, подумати про актрису 21 вік, білошкіра, блондинка з блакитними очима, то конкурентів дуже багато. Вже залежить від того, як... Добре, що Скарлетт Йоханссон вже стара. Це дуже добре. Вже стара. Так, ну це, в принципі, залежить від того, знову ж таки, як ти показуєш цю героїню, коли, наприклад, робиш кастинг, знову ж таки, так, то залежить від того, як ти бачиш героїню, як ти бачиш сценарій. І це є саме важливою критерією, тому що завжди будуть люди, які виглядають схожі на тебе, завжди будуть люди, які гарніші тебе, худіші тебе. Що, в принципі, важливіше, це робота, яку ти показуєш в кімнаті з кастинг-директором. А зовнішність – це ж дуже важливо для актора, акторки. І що ви робите? Ну, тобто, запитаю по-іншому. Чим ви маєте жертвувати заради того, щоб робити свою роботу найкраще? Чим я маю вже? Напевно... Ось ви хотіли б щось зробити, а не можете, або не, ну, тобто, немає часу. На це немає часу. Та, в принципі... Курити на це немає часу. В принципі, відпустка. У мене немає такого розуміння, що я виділяю собі час, щоб поїхати і відпочити там на 2 тижні кудись. Цього просто не може бути, тому що тобі постійно треба бути на зв'язку і постійно треба бути вільною для того, щоб з кимось зустрітися або прочитати сценарій і бути...
завжди на телефоні, якщо прийде емейл від агента, тому цього в мене немає. Це я абсолютно розумію. Я розумію, що це частина кар'єри зараз, і приділяти час кар'єрі саме зараз дуже, дуже потрібно в такому розумінні цього слова. Тому, да, немає такого відпочинку. Іноді, знову ж таки, не бачу своїх друзів багато, тому що мені треба, я себе записую, щоб тримати акцент, я читаю книгу і записую на диктофон себе, а потім прослуховую, дивлюся, чи є якісь помилки, що треба виправити, буквально навіть якісь маленькі речі. Працюю над іншими акцентами, якщо мені треба акцент якогось іншого міста в Америці, щоб мати просто собі, якби в своєму резюме, можна сказати, так? Тому на це час теж йде. Дивлюся фільми, щоб світогляд розширювати. Тому так, персональні такі, персональний час, його не сильно багато є, але знову ж таки, частина роботи. Я бачив вашу в інстаграмі, що ви були в Ісландії, і, мабуть, це не було два тижні, це було менше, ніж два тижні. Так, це було три дні. Три дні, тоді це не рахується. А щодо акценту, ви казали вже декілька разів в своїх інтерв'ю, що зараз ваш агент, він порадив вам, щоб ви не спілкувалися українською, а тільки англійською, тому що, щоб не було акценту. Наскільки це важко? Я не знаю, наскільки важко позбутися акценту, і чи є це... тобто ми знаємо деяких акторів, які там є там італійцями або там іспанцями, росіянами, що їх запрошують у фільми саме тому, щоб вони грали таких персонажів. Що з акторами, акторками з України, як це відбувається? А все ж залежить, в якому, в принципі, віці ти почав вчити мову, тому що, знову ж таки, мені було 13 років, але це вже запізно, щоб просто вивчити мову і з цим хапанути американський акцент. Це, напевне, найбільша робота, яку мені треба було вкласти свої сили, це акцент, тому що я працювала із акцент-коучерами буквально іноді кожен тиждень, декілька разів на тиждень мені треба було сидіти і проговорювати. І це нескінченна робота, тому що завжди себе ловиш на якихось речах, так, значить, цей сказав це слово з таким звуком, значить, це теж можна говорити в американському акценті, і ти собі повинен постійно крутити ці всі слова в голові, тому це найважча критерія, мені здається, для іноземних акторів, саме акцент. Тому що в тебе є можливість, знову ж таки, грати іноземців в фільмах, але... Але ти не хочеш цього робити вже є питання, чи ти хочеш грати тільки іноземців в кіно. Коли мені сказали, що спілкуватися з сім'єю українською не можна, мене ніхто не заставляв це робити, але також я розуміла, що мені дали пораду. І в мене вже є вибір брати цю пораду і слухати, чи розмовляти українською. Знову ж таки, від цього я українською менше не стану, а це просто час в моєму житті, якому треба приділити увагу. Останнє, що запитаю, перед тим нарешті перейдемо до питань з аудиторії, тому що я дуже багато розмовляю, я перепрошую. Це дуже дивне питання. Ми можемо говорити про якусь українську діаспору в Голлівуді? Я не знаю, там Ольга Куриленко. Тобто, чи ви аналізуєте кар'єри тих актрис? Яким чином вони досягли того, що вони досягли? Кар'єри українських актрис не аналізую, в принципі. Але аналізую кар'єри актрис, які мені цікаві в момент, коли я їх вивчаю, наприклад, дивлюся фільми. Розкажіть, хто це? Які актриси? Мені зараз подобається Джоді Комер. Вона є в серіалі «Killing Eve». Вона молода, їй буквально 25 років. Бити Єву зараз було оголошено номінацію на Еммі, і там дуже багато цей серіал отримав номінацію. І ця актриса, неймовірна, вона абсолютний професіонал, і вона в фільмі розмовляє декількома мовами, робить різні акценти. І то, як вона зробила цю героїню, я вважаю абсолютно чудовим. І тому на неї, наприклад, я дивлюся, знову ж таки, як ви питали, та, чи є конкуренція. Але це хороша річ мати якусь людину, яку ти бачиш, яка робить чудові речі,
ти думаєш, це класно, мені треба подивитись, яку ти роботу робиш, і зрозуміти, в яких моментах також я чомусь можу в неї навчитись. Тому Джоді Комер, якщо комусь цікаво, вона абсолютно неймовірна. Так, друзі, зараз нарешті ви можете поставити питання. Так, будь ласка, підіймайте руку. Ось є чоловік у третьому ряду. Будь ласка. Здравствуйте, меня зовут Александр. Я не буду вставать, если может, чтобы людям не заснять. Да, у меня, если можно, два вопроса, с вашего позволения. Вопрос один. Актеры поначалу, в принципе, готовы браться за любую работу, потому что это их профессия, и они не привередничают, не выбирают. Случалось ли, ну, с опытом они уже начинают как бы отсеивать какие-то ненужные им сценарии, нехорошие. Случается ли вам уже отказываться? И помните ли вы самый такой нелепый сценарий, которого вам предлагали, от которого вы долго смеялись и сказали, боже, никогда в жизни? Дякую вам за це питання. Дякую за питання. Так, звичайно, з початку кар'єри в мене так само була думка поставлена, що мені треба брати любі ролі, які мені дають, тому що мені треба просуватися в кар'єрному рості. Але це було допоки я зустріла зараз свою команду менеджера і агента, тому що вони мене посадили і сказали, що тобі треба навчитися читати сценарії і розуміти, що є проекти, які тобі потрібні, є проекти, які тобі не потрібні. Ти повинна також зрозуміти, що є люди, які працюють над фільмами, так і сценарії пишуть іноді роками. І якщо ти відчуваєш, що це не зовсім твоя роль, якщо є людина, яка буде більш правильнішою для цієї ролі, і ти не хочеш витратити там 3 місяці працювати на цьому проєкті, відпусти краще, тому що твоє прийде. Тому відмовлятися, якщо можна назвати відмовлятися. І так трапляється, це абсолютно нормально, це є процес кар'єрного росту. А найдивніший сценарій, з якого ви сміялися? Найдивніший сценарій? Ну, тобто роль, яку вам запропонували. Є. Я не думаю, що було б правильно казати, що це за сценарій. Ну, не кажіть, ну, ви можете, що це за роль. Так, вони не побачать, насправді. А можна я краще вам скажу, щоб не з негативчиком, а з позитивчиком? Давайте з позитивчиком. Класний сценарій, роль, яку я прочитала, я не підходила на цю роль, тому що це була роль єврейської дівчинки, але це сценарій фільму режисера Тейка Вайтіті, Joe the Rabbit, він буде виходити скоро в кінотеатри, і це абсолютно смішний сценарій. Він там, Тейка Вайтіті, він грає Гітлера в цьому фільмі. Якщо... Він зняв фільм «Тор», яку частину, вже не пам'ятаю, «Тор Рагнарьок». Так. І також він зняв «Макюментарі», як вона називається, документалка, яка є «Макюментарі». Ну, «Макюментарі», так. Та, він зняв про вампірів. Він неймовірний кінематографіст, і той юмор, який в нього є, також чудовий. Тому цей сценарій, він, коли ти його читаєш, тобі смішно і стидно за те, що ти смієшся. Але ви, як будете дивитися, подивіться. Окей. У вас ще одне питання. Так, ще один такий вопрос. Він простой, як би... вам цікаво було б зніматися ще у нас? Или вам вже цікаво тільки там? Спасибо. Звичайно, цікаво. Є бажання співпрацьовувати з українськими режисерами. І воно вже давно було. І так і трапляється. Я тільки що зняла фільм з українським режисером. Це буде копродукція Америки, фільм на англійській мові з іноземними акторами, але саме режисер український. Хто режисер? Стас Карпалов. Зрозуміло, дякуємо. Наступне питання, будь ласка. Так, ось є дівчина у третьому ряду у червоній футболці. Доброго дня. Привіт. В мене є два питання. У всіх два питання. Що ж таке? Давайте ви поставите зразу два питання, а потім ми передамо мікрофон. Добре, дякую. Скажіть, будь ласка, який ваш улюблений жанр в кіно, який улюблений режисер ваш, ну, що вам подобається? І скажіть, будь ласка, це друге питання, що вам більш... А давайте, може, відповім спочатку на перше, щоб не забувати. Ну, окей, це я винен. Окей. Хто ваш улюблений жанр та режисер? Улюбленого жанру, в принципі, немає, залежить вже від історії, від сценарію і від самого фільму. І... Ну, там комедію, чи... Ну, тобто, ви знімалися в комедії, так. І це ж не дуже легко. Ну, все нелегко. Так, але, знову ж таки, я з вами згодна, комедія – це один з найважкіших жанрів, який можна зняти тільки. Але мені подобаються режисери Рубен Остланд,
Мені подобається, знову ж таки, Тейка Вайтіті, який зовсім відрізняється від Рубена в своїй стилістиці. Щоб ви розуміли, що якщо ви не знаєте, Рубен Остлунд – це саме той режисер, що отримав Золоту пальмову гілку за фільм «Квадрат». І до того в нього був фільм, як це, «Турист»? Не «Турист», а… «Форс-мажор». «Форс-мажор», так. І мені подобається Дені Бойл, який «Трейнспоттінг» знімав, і в нього зараз фільм виходить. Вже вийшов вчора, «Yesterday», про людину, яка прокинулася у світі, де ніхто не пам'ятає групу «Бітлз». Так, от його ранішні фільми мені дуже подобаються. Мені подобається «Жерп'є Жоне», який знімав, знову ж таки, «Емелі». Мені подобається «Алма Харел», це ізраїльська жінка-режисер, вона в Америці наразі, і в неї в цьому році буде виходити фільм, який називається «Honey Boy», і вона також, її бачення неймовірне. Я думаю, що в неї велике майбутнє, тому що вона також і створює платформу для жінок в кіноіндустрії, і не тільки її себе розвиває, а й розвиває також жінок. Я про неї вже дуже багато говорила сьогодні на різних інтерв'ю, але вона дійсно, вона дуже класна, і я її дуже поважаю. Ну, сподіваюся, що зараз вона вас зніме у кіно, тому що ви так багато про неї говорите. Так, у вас є ще одне питання. Так. Дякую. В мене ще таке питання. Я сама по освіті режисер, і мені цікаво було б знати, що для вас як акторові важливо, щоб режисер, не знаю, як на українській, преподносил, чи, ну, робота режисера з актором. Що для вас важливо, що вам подобається? Дякую. Ви маєте на увазі, що яким чином співпрацював режисер з акторкою, так? Так, що, ну, ні, точніше. Що конкретно подобається акторові, коли режисер працює з актором? Що йому подобається в процесі самому? Що вам подобається? Мені подобається, коли між режисером і актором є хороше розуміння, коли вони приділяють одне одному достатньо уваги, і в цьому також існує повага дуже велика, коли режисер з актором мають розуміння одне між одним. І мені здається, що багатьом режисерам важливо обрати акторські класи, тому що це допомагає їм розуміти, як працювати разом з акторами, розуміти їх природу. Так, це, напевно, найважливіше, тому що є також режисери, які shy, Сором'язливі, так. І мені з цим важко, тому що я дуже ціную, щоб режисер був чітким і казав все, що треба, що йому потрібно, і не проходив через маленькі якісь доріжки, щоб тобі пояснити в якомусь, в манері скромності. Зрозуміло. Так, будь ласка, наступне питання. Ось дівчина вже давно тягне руку на четвертому ряду. Добрий день. Добре. Будь ласка, мікрофон, він працює, може ви не чуєте, але він працює. Я хотіла вас питати, як знайти свого кастинг-директора, тобто, чи існує така якась, якщо ти не маєш вищої освіти з акторської, тобто, чи існує така тусовка таких? Знайти свого кастинг-директора? Кастинг-директори? Ні, свого. Взагалі знайти. Щоб цікавився. Чи можна прийти до когось ресторану, а там сидять всі кастинг-директори, і кажуть, знаєте, я акторка, я хочу, може, я вам сподобаюся. Я про це і говорю. Дякую. Зрозуміло. Знову ж таки, індивідуальні є різні ситуації, є можливості ходити на майстер-класи до кастинг-директорів. Якщо вас там запам'ятають і так сталося, то це чудова річ. Є також різні сайти. Якщо, наприклад, у вас немає агента в Америці, то є сайт, який називається actorsaccess.com, і на цьому сайті ви робите логін, пароль, і заходите, платите там $20 в місяць, і у вас є список фільмів, які знімаються. Також у цього сайту є додатковий сайт тільки для агентів. На цьому сайті агентам вже показують фільми з головними ролями, і агенти так бачать, як своїх клієнтів подавати. А Actors Access показує також незалежні фільми. Я так і отримала, в принципі,
тоді роль свою на ці маленькі незалежні фільми. Тобто ви зробили логін, пароль? Гарне пояснення. Ось, а так через можна також через Actors Access заходити і подавати себе на ці фільми, якщо їм подобається ваш шоуріл. Шоуріл – це таке відео з вашими роботами, подобається ваша фотографія, то вони... Відеовізитка. Ну, та-та-та. То вони вас запрошують на кастинг. Ось. Тому що я знаю, коли я тільки приїхала, у нас між українськими акторами відомий сайт Backstage. І мені казали, я пам'ятаю з самого початку, що треба дивитись, тому що там показують кастинги. Але, в принципі, на цьому сайті, це також і журнал, там показують проекти, але ці проекти, в принципі, їх не так багато, як на Actors Access, тому що на Actors Access там є, в принципі, і ролі на серіали, ролі на фільми, і багато акторів так отримують перші свої ролі. Actorsaccess.com, точка, крапка, перепрошую. Самого початку ти ж, чи... Ви зараз узурпуєте мікрофон. Ну, окей, так, будь ласка. Самого початку ти ілі підходиш на роль, ти чи підходиш на роль, чи ні? Ну, тобто, як це... Ви розумієте, про що я? Ні, ми не розуміємо, про що ви. З самого начала ти ілі підходиш на роль, тобто підходиш все-таки по типажу. То есть, вот. Ну, режиссер, он же смотрит на тебя, как на человека. Яке у вас питання при цьому? Зрозуміло, так, ви підходите на роль, режиссер на вас дивиться, ну, вот, а питання, яке ви хочете поставити? І як зробити так, щоб как бы, этого не произошло? То есть, как... Ну, зробити так, щоб ви не сподобалися режиссер, щоб ви не підходили? Ладно, ладно, простите. А, для того, щоб вас... А, ну, зрозуміло, мабуть, щоб вас не кастингували за типажем. Чи це можливо? Ну так. Чи можна щось для цього зробити? Як це? Як ну, це вже залежить від, в принципі, команди, агентів, менеджерів, залежить від тебе, які ти ролі читаєш, на які ти кастинги ходиш. Тому, знову ж таки, це також велика праця. Це хороше питання, насправді. Це велика праця, тому що деякі актори, навіть яких ми знаємо і відомі, у них так трапляється, що вони стають типажними акторами. І з цього важко вийти. Дякуємо. Будь ласка, наступне питання. Так, ось чоловік в окулярах на голові. Добрий день, Івана. А, мене теж. Да. Меня зовут Игорь. Уже є щось спільне? Є. Меня зовут Игорь. Скажіть, пожалуйста, вот все великі актери говорят, що робота актера над собою – это прежде всего домашняя работа. Сколько ви уделяете времени? Что ви делаете? И как этот процесс вот, самосовершенствования актерского мастерства Дякуємо. У вас проходит? Це нескінченна праця. В принципі, кожного дня ти встаєш і в тебе сценарії, які тобі треба читати. І поки ти читаєш ці сценарії, в тебе вже сцени, які тобі треба вчити на кастинги. Робота, знову ж таки, над акцентами. Якщо тобі треба робити там британський акцент, то це тобі треба зустрічатися зі своїм вчителем і працювати з ним. І це просто нескінченний такий процес, тому що він, в принципі, не міняється, сама праця над собою, так? Але це нескінченний процес, який так і продовжується. Трошки змінюється вже, коли ти, якщо ти стаєш там вже дуже відомим актором, то вже кастинги ти не робиш зовсім, якщо ми говоримо там Сорша Ронен, да? Вона не робить кастинги, але вона так само читає кожного тижня, читає декілька сценаріїв і зустрічається з людьми. Тобто процес, в принципі, не міняється. Дякуємо. Так, будь ласка, питання. Ось там жінка на останньому ряду. 21 год, жінка. Я перепрошую, у мене не дуже гарний зір, тому якщо ви чоловік, то скажіть про це. Жінка, але мені не 20... Ну. Дівчина, 21 рік. Як вас зовуть? Мене звати Маша. Маша питає Іванну Сахну. Так, в мене таке питання. А чи є якась роль, ну, тобто не роль, а якийсь персонаж, можливо, з літератури, або, можливо, якийсь персонаж зі старого фільму, якщо, наприклад, буде ремейк, або якщо це персонаж з літератури, який, можливо, там буде зніматися на цей твір фільм. Коротше, чи є такий персонаж, якого ви хотіли б зіграти? От питання. А ремейк точно буде, це ж Голлівуд. Ну, тобто... Хороше питання. Звичайно, мріяти про якогось одного персонажа
це роблять всі актори, але я стараюсь про це не думати і не мати якогось одного персонажа, якого я би хотіла зіграти, тому що мені здається, що це може трошки забирати фокус від сценаріїв і героїв, про які ти читаєш взагалі кожного дня. Тому багато є різних героїв з книг і навіть з фільмів, які би я хотіла зіграти, але фокус мій не на цьому. Я стараюся завжди собі нагадувати, що головний фокус повинен бути на нових героїв, які у мене є шанс читати в сценаріях, які мені надають. А вже потім буде Анна Карєніна і все інше. Але тим не менше, чи є якась, наприклад, там, не знаю, наприклад, Гаррі Поттера будуть перезнімати, ви б там... Ви чи хочете зіграти Гаррі Поттера? Дякуємо за запитання, дякуємо. Ми переходимо до наступного. Так, ось чоловік, раз, два, три, чотири, п'ять, ви чоловік. Доброго дня. Дякую. Спасибо. Івана, скажіть, пожалуйста, вот по вашему опыту, чем отличается подход к съемочному процессу, к организации съемок на съемочной площадке в Штатах и здесь, например, отношения людей и так далее? В принципе, найбільша різниця, я думаю, всім нам відома, це час і бюджет, який виділяється на зйомки. Тому що, в принципі, коли є і час, і бюджет, то, мені здається, і в Україні процес би був схожий на не тільки, в принципі, як і на Голлівуд, а іноземні фільми так само. Тому, так, найбільша така різниця. У них також можу сказати, що дуже все чітко по графіку. Тобто, навіть якщо і відстає зйомка, то вони вже знають, наскільки вона відстане за два дні. І тобі про це скажуть, і повідомлять всіх, і... І ще доплатять за те, що зйомка довше. Да? Питання? Так, так, ви відповіли. Так, будь ласка, ось дівчина, раз, два, три, у третьому ряду. Здравствуйте. Расскажите побольше о своем профессиональном становлении. Вы рассказываете о рутине, которой сейчас занимаетесь, упоминали, как работаете над акцентом, а вот, собственно, образование актерское. Или ви получали этот опыт полевым путем? Дякуємо. Дякую. На мою думку, звичайно, якщо є можливість, то досвід на знімальному майданчику – це найбільша школа, яка може трапитись з актором, тому що це нескінченний процес навчання. Кожен раз, коли я роблю проєкт, я стараюся якомога більше поглинути кожну людину, з якою я працюю, їхній світогляд. І це, звичайно, відкриває мій світогляд набагато ширше. Але школа, звичайно, в мене була. Тобто я, коли приїхала в Україні, я навчилась на акторську майстерність. Але коли я вже приїхала в Америку, то я ходила на різні маленькі майстер-класи спочатку. Потім про мене почув Девід Страсберг. Він побачив кастинги мої, і він запропонував мені scholarship. Стипендію. Стипендію, безплатне навчання. І запросив мене вчитися. І я вчилась вже в Лі-Страсберг в інституті. Я навчалася, ходила, в принципі, кожного дня, три місяці, а потім отримала Pacific Rim і поїхала зніматися. Тихоканський рубіж, Pacific Rim. Да. Right. І також Іванна Чебак. З нею я працюю, так. На жаль, у нас є час для останнього запитання. Так, будь ласка, ось чоловік, четвертий ряд, друге місце. Добрий день, мене зовут Влад. Добре. Такой вопрос. Большую роль в жизни наших актеров занимает театр. И кастинг-директора зачастую ищет именно театральных актеров. В вашей жизни театр занимает какую роль? Дякую за питання. Кастинг-директори, в принципі, якщо я правильно зрозуміла ваше питання, то кастинг-директори, в принципі, не шукають театральних акторів. Кастинг шукають? Добре. Ну, по-різному, насправді, я думаю, що це залежить від того, що вони знімають, так, але ж залежить. Театральні і кіношні актори, вони дуже різні. Окей, ну, тобто, давайте ви відповісте, яку роль грає театр, чи цікавий вам цей театральний досвід, чи цікаво вам там спробувати себе на театральній сцені, наприклад? Театр, звичайно, цікавий. Я, якщо чесно, почала ним вже цікавитись, коли я переїхала в Америку.
І я живу в Нью-Йорку, а це неймовірне місто, щоб ходити на вистави. І в Нью-Йорку є маленькі театри, там, де актори приходять і роблять вистави там для 30 людей. Буквально перед тим, як я поїхала сюди, можливо, десь півтора місяці назад, була маленька вистава Джейк Джилленхол, актор. Він просто прийшов в театр, який називається «The Public Theater», і зробив монолог-виставу з іншим британським актором, і це було 35 людей. І я ходжу на такі, в такі театри, і це, в принципі, для мене є великою частиною мого життя в Нью-Йорку. На рахунок персонально, чи я хотіла би робити виставу? Так, звичайно, хотіла би, і маю надію, що одного дня я також зроблю, буду частиною вистави. Друзі, давайте привітаємо Іванну Сахно, акторку, за яку ми дуже всі вболіваємо. Дякуємо вам, що прийшли, дуже дякуємо вам, що ви були з нами.